Депресія часто зустрічається в літньому віці, особливо серед людей з деменцією. В дослідженні 2011 року поширеність депресії у пацієнтів з хворобою Альцгеймера становила майже 40% навіть при легкому ступені цього захворювання. Це Володимир Степанович, 72 роки, страждає на тривожно-депресивний розлад та має скарги на погіршення концентрації уваги та запам'ятовування. Це може бути коморбідний стан, коли депресія пов'язана з порушенням когнітивних функцій при початковій деменції. Це посилює дистрес і знижує якість життя. Тритіко дуже добре переноситься пацієнтами похилого віку, володіє швидким протитривожним та антидепресивним ефектами, покращує когнітивні функції. А титрація дозволяє підібрати індивідуально ефективну дозу для кожного пацієнта. Висновки дослідження 2020 року. Тритіко в 4 рази покращив загальний показник когнітивних функцій в осіб з цереброваскулярною мікроангіопатією та коморбідним безсонням. Тритіко покращує сон та поведінкові симптоми у пацієнтів з деменцією, тому є антидепресантом вибору в клінічних протоколах МОЗ України для лікування деменції. На упаковці Тритіко зображений соняшник – всесвітній символ ментального здоров'я. Тритіко – назустріч сонцю. Перемога над стресом, тривогою та депресією у найважчий період життя.